На порозі енергетичної кризи опинилася Португалія. Водії бензовозів вийшли на безстроковий страйк. Кажуть, допоки влада не виконає їхніх вимог, за кермо не сядуть. Вимагають передусім підвищення мінімальної зарплати, а також 8-годинного робочого дня без наднормових. У рамках запобіжних заходів уряд Португалії оголосив енергетичну надзвичайну ситуацію. Тож від учора придбати можна лише 25 літрів пального на автівку, а на вантажівку – 100 літрів.